З 3 на 4 серпня на Прикарпатті відбудеться традиційна патріарша проща до Крилоса. Тисячі паломників прибудуть сюди, аби помолитися чудотворній іконі Матері Божої. Богослужіння цьогоріч очолить блаженніший Святослав. Більше розкаже наша Ольга Бабенко. В першу неділю серпня на цьому місці об'єднаються тисячі прочан, аби просити у Божої Матері заступництва та миру в Україні. Зі спільною молитвою, релігійними піснями та сповіддю. Саме так паломники з усього Прикарпаття йтимуть до Галицької чудотворної ікони Матері Божої. Всеукраїнська патріарша проща у Крилосі відбудеться уже в 12-те. Цього року, як і минулого року, ми в особливий спосіб будемо молитися за настання Божого миру в нашій рідній Україні. І також особливо ми запрошуємо родини наших героїв загиблих, але також тих, які безвісті пропали, за яких ми молимося. І ми хочемо разом об'єднатися із цими родинами, які особливо страждають в часі цієї війни. Цьогоріч велику вечірню літургію очолить новий, нещодавно висвячений єпископ. Теодор Мацапула, який є виходцем із Крилоса, який нещодавно був висвячений на єпископа Мукачівської єпархії. Тому це також буде така цікавинка, бо сам єпископ молодий, який народився в Крилосі, очолить ці вечірні богослужіння. Мешканці Крилоса кажуть, для їхнього села така масштабна подія по-справжньому особлива. І готуватися до неї починають заздалегідь. Кожен рік готуються до цього свята. Це у нас традиційне свято, яке всі чекають цього свята. Не тільки наші сіло-незалічани, а з околиці всіх сіл. Дочекаємо, бо ще старіти, хочемо ще того дочекати. Аби то дякувати Богу, що ще Бог допомагає, а Бог каже, просіть і дасть вам. І ми того маємо просити Бога. Всеукраїнська проща до Крилоса завершиться архієрейською божественною літургією. Її в неділю 4 серпня очолить блаженніший патріарх Святослав. Обласне телебачення Галичина транслюватиме богослужіння у прямому етері. Тримає рідкісні породи кіз та виготовляє масло хі. Наступний наш сюжет про Романа Стефанцєва. Підприємець на пенсії вирішив займатися тваринництвом. Як йому це вдається, бачила наша Тетяна Додак.